Робота та щоденні клопоти інколи змушують батьків шукати собі помічників для того, аби дитинство їхньої малечі було щасливим та повноцінним. Пошук няні – актуальне питання сьогодні. Як знайти професійну і дійсно свою людину, сьогодні допоможуть нам розібратися наші ранкові гості. Вітайте у студії Софія Тислюк та Катерина Маслічук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Розпочнемо з того, що входить до обов'язків сучасної няні і від чого ці обов'язки залежать. Обов'язки няні, в першу чергу, це, звичайно, догляд за дитинкою. Няня завжди покладе спати, вийде на прогулянку, активно проведе час з дитинкою, накормить їжу, яку залишить мама або тато. Тобто вона відповідає за безпеку дитини, вона діє згідно чек-листа. Це такий документ, який вони заповнюють спільно з мамою, який заповнюється на початку виклику. Тобто няня, вона не втручається в якісь плани, якісь правила поведінки у сім'ї. Вона виконує те, що їй буде написано, і мама скаже в такому порядку і догляне за дитиною. Все ж важливу роль в першу чергу відіграє саме спілкування. Перше спілкування батьків, мами з потенційною, з майбутньою няною. І от про що батьки мають спілкуватися? Які запитання вони мають задати для того, аби розуміти, що з ними, хто, яка людина з ними буде працювати з їхньою дитиною, підходить чи не підходить? Дивіться, у нас, значить, є два види послуг. Це погодинна няня і підбір постійної няні. Ці види послуг трішки різняться, і взагалі комунікація на рівні цих послуг теж відрізняється. Якщо ми говоримо про погодинну няню, тут більше підбором няні для сім'ї займаємося саме ми. Тобто немає такої першої ознайомчої зустрічі, яка була без дитини. А мама говорить про свої потреби, тобто яку няню вона хоче бачити. Вона заповнює таку анкетку, в якій вказує, який вік дитинки, які її побажання, можливо, який темперамент, обмеження в харчуванні і так далі. Тоді ми, згідно того, які няні в нас працюють, пропонуємо їй на вибір. Ми надсилаємо документи, надсилаємо медичну книжечку, погоджуємо ту чи іншу няню, і таким чином відбувається вже перший виклик безпосередньо додому до дитини. Якщо ми говоримо про підбір постійної няні, в якої, в принципі, обов'язки значно ширші, тут трішки інша в нас модель поведінки. Відбувається спочатку ознайомлення з різними видами резюме. Тобто мама теж заповнює анкету, мама теж вказує про свої побажання, тільки значно ширше, про умови, в яких вона проживає. От, можливо, вона живе на 9-му поверсі, не працює ліфт. А няні може бути, скажімо так, клаустрофобія. Тобто, в принципі, вона може боятися навіть пересуватися в ліфті. Навіть такі моменти можуть бути. У мами можуть бути домашні тварини, причому там великі собаки, няня може боятися або мати алергію. Тобто всі ці моменти вже ми маємо врахувати на цьому етапі просто надсилання резюме. Коли все підходить, мама обирає, наприклад, дві або одну кандидатуру, безпосередньо відбувається зустріч, де ми знайомимося з батьками, задаємо всі необхідні питання. Які питання, в принципі, можуть виникнути, які не були вказані в резюме? Це може бути, наприклад, питання щодо харчування. Де харчується няня? Чи це буде вдома, чи це вона має з собою принести? Тобто це на рівні домовленості. По обов'язках няні так само, що вона готова виконувати, що не готова. Якщо ми говоримо не через сервіс, а просто там мама шукає собі няню, то в першу чергу, звичайно, рекомендації від попередніх сімей, рекомендації її медичну книжку. Я би зараз, не тільки зараз, а взагалі в нас по догляду за дітками, по законодавству має бути медична книжечка будь-якого персоналу. Рекомендації, досвід роботи, її якісь такі питання, знаєте, мотиваційні, тобто що її спонукало взагалі до пошуку цього роботи. Бо як показує практика, насправді мотивація інколи відіграє ще більшу роль, ніж досвід роботи. Так. Якщо з погодинною няною, тут ситуація може бути, що ми раз запросили, так, і вже більше ніколи не звертались, то от з постійною няною ситуація інша. Опісля першої зустрічі, опісля першого дня роботи з дитиною, що батьки мають зробити, який алгоритм дій, поспілкуватися з своєю малечою про що, що запитати? Якщо ми говоримо, знову ж таки, підбір через сервіс, то в нас не відразу, навіть після співбесіди, няня приступає до роботи. Вона спочатку йде на пробний виклик, який відбувається разом з батьками.
Тоді йде 2 тижні випробувального терміну, він оплачується, тобто няня йде на роботу, але 2 тижні дається їм обом для того, щоб вони придивилися одне до одного. І, в принципі, є, ну, якби можливість поступово, якщо дитинка так трішки хворобливо переносить розлуку з мамою, то якось от поступово до цього прийти. Якщо ми говоримо про просто підбір няні, мамі вже там терміново потрібно на роботу і вона лишає, то так, звичайно, звертайте увагу на емоційний стан. Навіть маємо з власного досвіду різні приклади, коли просто якась ситуація, вже няня ходила довгий час, і деяка ситуація вплинула на те, що дитина сказала, що там я не хочу, от, щоб ця няня була. Ми задались питанням, чому? Просто була певна ситуація, яка пов'язалася саме з нянею, хоча ця ситуація до неї відношення як прямого не мала. Ми це пропрацювали, няня, батьки, ми, ну, з дитинкою, і все налагодилось, все гаразд. Тобто тут треба бути уважним, питати, звісно, якщо дитина може сказати, на емоційний стан звертати, звичайно, увагу. Ну і, в принципі, спілкуватися з няною постійно. Як провели день, можна запитати на якийсь фотозвіт, відеозвіт, якщо мама бажає. Чи може бути таке, що от багато нянь моїй дитині не підходять? От в мене особливий випадок і треба дуже ретельно підбирати. Чи тут вже питання до професійності няні? Чи це від цього не залежить? І теж от окрема дитинка, вона потребує окремої людини дорослої, яка зможе і спрацюватися з цією дитиною, і зрозуміти її взагалі, не знаю, візуально сподобатися. Ну, дивіться, зараз якби такий період, що дітки дуже активні. Наше навколишнє середовище, розвиток технологій сприяє їхній цікавості. І, відповідно, існує така думка, що кожен з батьків думає, моя дитина особлива. Насправді це так. Тому що хтось більш любить читати, проводити спокійно свій вільний час. Хтось більш активний, але його активність проявляється в якихось спортивних заняттях. Хтось любить складати конструктор. Тобто дітки є різні. І коли мама намагається підібрати няню, вона завжди там може сказати, у мене гіперактивна дитина. Що означає гіперактивна? Як на мене, гіпер – це, що дитина десь скаче цілий день, віджимається, бігає. Але дітки по своїй суті, по своїй фізіології, вони живуть такими періодами. Тобто вона мусить пострибати для того, щоб гарно потім заснути, щоб прокинувся в дитинки апетит. Ось, ми зазвичай зважаємо на таке зауваження мами, на таку потребу. Якщо взагалі запит няні відбувається для того, щоб була прогулянка активна, то ми намагаємося дати якусь няню молодшого віку, яка буде сприйматися більше не як няня, а більше як подруга, яка зможе розділити якісь дитячі ситуації, залізти в ту ракету, на ту качелю, і буде класно проведений час. Ось, якщо є потреба, в нас також працюють такі няні, які можуть додатково займатися якимось напрямком діяльності. Тобто це може бути няня, яка володіє іноземною мовою, і вона, частково перебуваючи з дитиною, може проводити якості няні, і певний період, там, ну, максимум це година, тому що дітки більше не сприймають, проводиться таке заняття з іноземною мовою. Так само в нас був досвід роботи, в нас були няні-логопеди, няні, які вміють робити класні поробки, тобто це період новорічних свят, дуже актуально, коли не завжди батьки знаходять таку можливість з дітками, вони приходять втомлені, і вони захоплюються цією побутовою щоденною роботою. Відповідно, це все може зробити няня. Ми завжди прислухаємося до такого запиту і стараємося підібрати таку няню для особливих діток, тому що вони всі особливі і різні. Чи можна навести приклад ідеального портрету няні, що вона от точно має володіти такими-то рисами характеру, от щось в поведінці має бути спокійна максимально, от така врівноважена, чи навпаки енергійна і дуже легка і швидка на підйом, яка зможе у якійсь стресовій ситуації легко зорієнтуватися, швидко от її подолати, чи тут теж по-різному? Теж, звичайно, по-різному. Насправді, швидко зорієнтуватись дійсно мають вміти всі, але це далеко не залежить від, скажімо, темпераменту, так, від активності няні. А в нас були няні, які просто захоплювали своєю мамською якоюсь такою енергетикою, навіть не маючи власних діток. Будь-яка дитинка просто от сідала біля них і гралася спокійно, там 2 годинки грається. Мама каже, як це можливо? Тобто в няні хист був вже, можна сказати, вроджений так, до цього. У нас бувають чудові няні вже з 18-ти. І з 18 в них все вдається прекрасно, і вони стають нашими топовими нянями, які хочуть всі. А бувають ті, які не можуть в цей процес вклинитись, тому що якщо говорити про от погодинну няню,
тут дійсно важлива така мобільність. Угу. Тому що може бути три виклики в один день, в три різні сім'ї. За 10 хвилин погодинна няня має налагодити контакт з дитиною, щоб мама пішла спокійно, мама була спокійна, дитина спокійна, і вони почали собі гратись і вже там займатися тими справами, які їм потрібні. Звичайно, що в відборі постійної няні тут вже є, можна сказати, півдня, це вже значно інший процес. Тому ми розділяємо для себе. На погодинку в нас в основному працюють молодші няні. Це для них простіше, і взагалі це так більш саме для такого виду діяльності краще підходять от студентки, або ті, хто суміщають цей вид діяльності з основною роботою, такі як робота, наприклад, в перинатальному чи в пологовому. Це їм дається краще. Ми експериментували, ми пробували брати старших, бо багато хто хотів старших, але, на жаль, все ж таки практика доводить, що краще молодшим няням на погодинці. В той час, як на постійно різні запити, залежно від того, кого мама дійсно хоче бачити в ролі мами. В ролі няні, перепрошую. Uh-huh. Тобто, якщо це друг, так, то це молодше однозначно. Якщо це хтось каже, я хочу няню-бабусю, uh-huh. ну тобто, щоб вона ніби замінила дитинці бабусю, дала їй ту турботу, дала їй ту увагу. Тобто, вже по запиту. Якщо говорити про пошук няні, відповідальне і складне завдання, так? Не всі знають, куди можна звертатись. Для когось буде відкриттям, що у нас, наприклад, локально у Луцьку є такий сервіс. Що роблять дуже часто? Так, відкривають Google і починають шукати няню на різних сайтах, що теж інколи не надто безпечно, всілякі ризики існують. Якщо говорити конкретно про плюси, мінуси пошуку от так самостійно людини, яка пропонує свої послуги, і пошук підбору няні саме у сервісі? Так, я в основному якраз займаюся підбором нянь, угу. так, і в принципі найбільше комунікую якраз на початку з нянями. Коли ми набирали нянь перших на нашу погодинну основу, і щоб набрати 10 нянь, нам довелося провести приблизно 100 співбесід. Так? Тобто, якщо тут знову ж плюси-мінуси так випливають, ми можемо, звісно, знайти на сайті, поспілкуватись. Знову ж таки, ми зможемо зустрітися приблизно з 100 людьми, так? Ну, тобто, можливо, нам пощастить, ми знайдемо з першого разу, і, звісно, таке може бути. Ми можемо запитати рекомендації знайомих, ми можемо взяти няню знайомих, і однозначно вона може бути чудовою нянею, але неоднозначно вона може підійти нашій дитині. Так? Тобто це може бути ідеальна няня для них, але не для нас. Плюси сервісу. Ми завжди підберемо під той запит, який дає мама, яку няню вона хоче, вік, побажання. Плюси сервісу в тому, що няня завжди сертифікована. Угу. Наші няні мають педичні книжки, няні наші мають сертифікати нянь. Мають також сертифікати про проходження курсів першої домедичної допомоги. Uh-huh. Це, як мінімум, кваліфікована няня, перевірена няня з рекомендаціями, які теж можна перевірити. І які перевіряємо ми теж по запиту мами, якщо вона таки бажає. Можна і оголошення теж, один з варіантів, ми можемо і оголошення розклеїти. Тобто ми завжди визначаємо час, якщо хочемо зекономити час, звичайно, сервіс. Так, якщо хочемо отримати під цей конкретний запит, звичайно, сервіс. Ну, відповідно, якась гарантія. Так, так є. Відповідальність, договір, все так офіційно. Якщо говорити про професію няні і освіту, от в багатьох є такі думки, стереотипи, що точно хороша няня, вона має бути або педагогом за освітою, або мати навіть і медичну освіту. Так це чи ні? Насправді це дійсно стереотипи. Зараз так складається, що от ті няні, які в нас працюють, як вже зазначила Софія, це в основному дівчата від 18 до 30 років середнього віку. Я так зразу коротко характеристику, хто це ця няня. Ось це є активна дівчина, вона мусить любити людей, дітей, вона віддається своїй роботі, вона знає, що потрібно зробити і зробить це в потрібний момент. Тобто ця няня, вона зазвичай ще десь працює або навчається. Тобто основне місце роботи її позмінно, відповідно у вільні від основної роботи час, вона працює в нас в сервісі. Ось.
Ми зазвичай узгоджуємо графіки, відповідно, бувають такі ситуації, що є запит на няню за півгодини, за годину до виклику, тобто мама бачить, наприклад, якщо навіть є якийсь день народження, де буде багато дітей, і дітки такого віку, які, можливо, не готові сприймати якісь розваги і анімацію, відповідно, ми рекомендуємо запросити няню. Це буде людина, яка нагляне за дітками, вона буде їм допомагати їсти, зможе завести в туалет, вийде на прогулянку. Вона буде відповідати за цих діток, буде виконувати все те, що робить одинично з одною дитинкою, тільки з групою дітей. Ось, тобто ці няні, вони працюють ще десь, але у вільний вони час працюють у нас в сервісі. Постійна няня, няня на годину, супроводжувальна, так, няня на свято. Якщо говорити про Луцьк, у нас яка послуга найпопулярніша? У нас все ж таки погодинна няня, але теж з такою, з таким нюансом, сервіс кофіняня діє вже не в одному місті України, і ми так порівняли з іншими містами, лише в Луцьку, в основному, я б сказала, це відмінність Луцька, всі беруть няні, щоб попрацювати. Тобто в нас основна зайнятість – це понеділок-п'ятниця, так. Працювати чи вдома, тобто няню, будь ласка, я поки зварю їсти, поприбираю, або няню, будь ласка, поки я вибіжу на роботу, ну, тобто в такому плані. Вихідні в нас практично вільні, що відрізняє нас особливо від таких міст, як Львів і Київ, оскільки там вихідні відразу повністю заповнені викликами, так? Тобто це така основна відмінність. Погодинна, всі, значить, відмінності, так, в наших послугах, так, це різний вік нянь, різні вимоги до нянь, різні обов'язки нянь, різний запит, тобто як отримати погодинну няню, ми можемо звернутися, бажано, звісно, за 6 годин, але теоретично ми знаходились за 1,5 години, вже була няня в мами, але просимо так, будь ласка, не робити, так? Тому що це дійсно важко, і ми не можемо гарантувати, що няня приїде. От. Це швидкість, так? Тобто підбір постійної няні – це вже, ну, якби зовсім інше, інша процедура, значно довше, значно складніше і значно триваліше. Супроводжування няня – це погодинна няня, яка просто основні її обов'язки якраз там забрати зі школи, завести на гуртки, і це може бути згруповано кілька діток, тобто навіть 2-3 мами можуть собі, якщо вони в одному садочку на одні гуртки ходять, згрупуватися, і таким чином няня там, поки вони запізнюються з роботи, це все зробить за них, заведе додому, і, ну, якби, якщо треба, і погодує, і почекають маму, все як повинно бути, так. Софія, мама не запізнюється, мама завжди затримується. Так. І щодо освіти, так, незважаючи на от стереотипи, навіть і нас все одно виходить так, що в основному в нас або медична освіта, або вони навчаються на педагогів, або на дошкільну, хоча це далеко не головне. Так, от, якщо говорити про ваш досвід, чи шукали ви коли-небудь няню, і чи це, можливо, змотивувало вас побачити, що у Луцьку з цим от є проблема, є запит, і потрібно теж впроваджувати щось нове і відкривати сервіс, долучатися до інших міст України? Сервіс «Кофіняня» виник в Луцьку вже більше 2 років. Ми нещодавно відсвяткували нашу 2-гу річницю діяльності. Ось, за цей період в нас було багато нянь. Звичайно, ще є плинність кадрів також, але наша діяльність розпочалася з того, що ми, власне, розпочали її в декретній відпустці, будучи в нас дітки майже одного віку, дівчатка, і оскільки батьки живуть окремо, в нас часто виникали такі моменти, коли потрібно було вирішити якісь свої питання, наприклад, візит до стоматолога, до лікаря, в перукарню і так далі. Не завжди вдавалося чоловікові приїхати з роботи і замінити, відповідно, в нас виникала така потреба, і ми почали над цим задумуватися. І, власне, сервіс виник після того, коли ми побачили, що немає такої надійної людини, щоб це була одна і та ж людина, в якій я 100% впевнена, я буду знати, що дитина якісно проведе свій час, буде доглянута. Ось. І якось Софія натрапила на таку інформацію. Так, власне, що ще от хотіла додати, дійсно був період, коли якийсь такий період, що дитинка ще ніби там не сидить, так, ти один на один лишаєшся, особливо, коли це перша дитина, це зміна соціального статусу, це важко, ти був на роботі, ти був активний, і тут перші місяці точно ти лишаєшся вдома, ну, тобто, можливо, потім ти вклинюєшся в цей процес, йдеш на роботу, але перші місяці дуже важко.
І ти ніби хочеш встигнути, не розумієш, як, куди, що, і думаєш, де б тих кілька годиночок знайти. І думала, може, хто би погуляв з малечою, поки ми там вдома щось зробимо. І я зрозуміла, що я не готова, навіть якщо десь там хтось говорить, що це хороша людина, я не готова просто так от довірити і сказати, так, будь ласка, погуляйте кілька годин з дитиною. Як мінімум, наш сервіс перед викликом скидає документи, скидає медичну книжку. Так. Ми стараємося розміщувати в соцмережах інформацію про нянь, що вони люблять, чим вони живуть. Дуже часто ми навіть закидаємо, якщо це перший виклик няні, ось, будь ласка, познайомтесь, ось її фото, ось її коротка характеристика. Няня йде і вже ніби як знайома якась іде, так? Ми вже розуміємо, хто це. Теж був період, взагалі ця ідея вона виникла навіть після якихось таких найскладніших періодів. Дівчатка трішки підросли, ми це пережили, ми це відчули на собі, от таку нехватку такого сервісу в Луцьку. І тільки тоді ця скажімо, ідея натрапила нам на очі. Але що хочу додати, у мене є дуже хороша знайома, яка знає наш сервіс, дуже добре бере участь в наших заходах. І от одного разу вона дзвонить, каже, слухай, а я якось і не знала, що вас можна отак от супроводі взяти кудись з собою. Всі асоціюють додому, погуляти. Насправді нашу няню можна дійсно взяти. Якщо ви боїтесь лишати вдома, будь ласка, ви йдете там до перукарню, візьмете няню, вона там треба вийде на кілька хвилин на вулицю, прогуляється, треба там пограється, забавить, щоб дитина там всі баночки, скляночки не перебирала. І там я приблизно цю ситуацію знаю. Можна брати будь-які кафе, якщо є дитяча кімната, навіть якщо і немає. І в принципі ми готові до співпраці з будь-якими закладами. Якщо ви хочете, щоб ваші клієнти так само мали таку можливість, ми можемо наперед про це дійсно домовитися, ми можемо на якихось таких своїх внутрішніх домовленостях надавати няню по запиту. От з вашого досвіду, можливо, вам вдасться зараз пригадати якісь такі цікаві, незвичайні запити, коли телефонували батьки, не знаю, там хотіли няню, яка буде там знати мінімум 10 колескових, яка буде брюнеткою. У нас така є. У нас така няня є. Не мама, няня. Яка знає більше навіть, ніж десь. І вона любить співати. І інколи мама каже, от мені потрібна няня в обідню пору, щоб покласти дитину спати. І моя дитина любить заколисуватись на ручках. А ще каже, якщо заспівати, це буде супер. Ну, у нас, відповідно, така є, і ця няня працює. Звичайно, не на кожен запит ми зможемо закрити Зрозуміло. Питання. Та, зазвичай поділяють перше питання, яка має бути няня, мама відповідає вік. Тобто це так. Критерії віку. Ось. Потім ми вже розглядаємо, на який період. Наявність дітей. Дуже часто теж. Тобто, так, а є дитина діт? Вашої няні? Ні, є дитина вашої няні. Тобто у нас насправді одна така няня, саме от для таких випадків. В принципі, бо є такий запит, і ми вже мусимо якось... Батькам важливо, щоб нібито в няні був досвід, так? Так, так. Тобто, так. Наявність діток, мені здається, зовнішність була теж таким одним запитом. Була, так. Що, так. Хтось хотів хорошеньку так, няню. Так, каже, мені потрібна така няня, мілашечка, знаєте. Бо в мене маленький хлопчик, і він дуже любить таких милих дівчат. Ось. Ну, а таких, щоб щось екстремальне, екзотичне, насправді не було. Не тому пригадую, що та, мама, зазвичай ми кажемо мама, бо найчастіше насправді звертається мама. Хоча в нас були запити, що і бабуся, і тато звертався, що от я бачу, що дружині важко, будь ласка, що ви можете запропонувати хоча б 2 рази в тиждень. Ну, зазвичай у нас так відбувається. Тобто та база клієнтів, ті наші люди, наші мами, з якими ми працюємо, це є... Клієнти, які мають потребу 2-3 рази на тиждень, ось ми даємо няню. Мінімальний виклик 2 годинки, цього є достатньо. Хоча няня може бути і цілий день, і також вночі. Цілодобово. Тобто, наші няні працюють цілодобово. Якщо є попередня якась домовленість, ми дивимося, розподіляємо графіки, і звичайно вона може прийти. Тому що також виникають різні потреби, може бути якесь відрядження, яке є довготривалим, і мама точно знає, що вона приїде пізніше, як 10-11. Вечора. В цей час може замінити няня, ось, без проблем. Чоловіки. Ще знання мов. Я ще пригадала, ще знання мов. Часто в нас бувають клієнти-іноземці, то є запит або на російську, так, бо можуть бути батьки різні мови, хтось може знати російську, або був запит і на англійську, і на французьку. Так, ну, по мірі можливості ми закривали, так, якщо були такі, але часто такі запити виникають. Чоловіки у цій професії присутні? Це швидше питання до мене, так, тому що єдиний, скажімо так, бажаючий, який був працювати в нас, був на етапі заснування сервісу.
коли ми набирали команду, був якраз етап активних співбесід. І, в принципі, ми вже сформували, вже справа йшла до першого такого масового навчання. І набрав до мене, значить, бажаючий працювати в нас хлопчик, який казав, що він, я кажу, який у вас досвід? Ну, перше, що, в принципі, по телефону задаю, там вік, досвід. І він каже, я практично двох своїх там рідних братів, виглядів, як він сказав, так, кажу, вибачте, я вам, якщо можна, десь при нагоді зателефоную. Зараз набрана команда. Ну, але потім я телефонувала, вже було не актуально. Після того не зверталися. Але стереотип все одно зруйновано, що це лише так, от, так. Може бути. Ми до цього ставимося абсолютно нормально, тобто ми тільки раді, якщо це людина, яка хоче цього, тобто прагне цієї професії, так, якщо любить дітей, якщо живе цим, і ну, це немає ніяких обмежень. Яка зараз у вас команда? Зі скількох людей складається і хто ці люди? Ну, готових дівчат на зараз 11, які працюють, хоча в цей період такий карантину і є няні, які тимчасово відсторонені від роботи, відповідно, вони не можуть перебувати в Луцьку. Питання вакцинації досить актуальне. В нашій команді працюють дівчата, які мають вже зелений сертифікат або жовтий сертифікат. Ось, і ті, що не вакцинуються, в них є на то свої якісь особисті причини, але так склалося, що вони ну, зараз і не працюють. Тобто стабільно для роботи, для підтримки в Луцьку, для наших запитів достатньо, це достатня кількість. Тобто в районі 10 до 15 – це максимум, тому що інколи буває так, що немає запитів, працюємо тільки з постійними клієнтами, а інколи буває, що в день три виклики таких спонтанних, як ми називаємо. Угу, ми завжди стараємося дати няню. Тобто бували такі випадки, що мама телефонує і каже, от у мене грудна дитинка, дуже важка ніч, чоловік відпустився десь в відрядженні, тобто я сама, чи може хтось приїхати вже. Угу. І, ну, ми тоді, якщо є вільна няня, мама готова оплатити терміново за таксі, няня, звичайно, приїде, допоможе, і це насправді це дуже полегшує мамі, їй хоча б поспати, хоча б півгодинки. Відпочити. Як до вас правильно звернутись, так, якщо це стосується підбору, от на годинку нам потрібна няня, або ж постійна, куди звертатись, куди писати, і за скільки часу у всіх конкретних випадках найкраще це робити? У нас є робочий номер, дуже зручно, коли пишуть, ну, насправді, і на Viber, якщо ми десь раптом не відповідаємо. У нас є свій сайт спеціально «Кофіняні Луцьк» так само. Можна писати і в Instagram. Тобто ми завжди з будь-яких сторін, з будь-яких можливостей намагаємося відповісти. І хоча б 6 годин, будь ласка. Взагалі в ідеалі, якщо це якісь планові виклики, ми вже п'ятниця, субота, неділя плануємо на наступний тиждень, щоб запланувати, в кого який графік, можемо відразу подивитися, бо часто мама хоче хоча б одну-дві і ту ж няню, так? А графіки різняться, тому ми просимо дуже, якщо такого плану виклики, то завчасу. Якщо це, звичайно, якийсь одноразовий, то хоча б 6 годин або за день, так? Тобто ви попередили, коли вам приблизно хоча б буде потрібна няня. Так? Але нас дивляться не лише лучани, а значно далі. Якщо говорити локально, де може працювати ваша няня? Це лише Луцьк чи ще й лише може Волинська трішечко? Область. Наша няня лише Волинська область. Тому що сервіс, він є всеукраїнський, ми спілкуємося, ми комунікуємо, але кожен відповідальний лише за свій регіон. Тобто, в принципі, якщо десь... Наша присутність є у соцмережах. Це є інстаграм-сторіночка «Кофіняні Луцьки», також є група у Фейсбуці. Якщо клієнт звертається з соціальних мереж, ми завжди скеровуємо до нашого адміністратора. Тобто, є робочий номер, є певний графік. Няні наші цілодобово працюють, адміністратор працює трошки в іншому режимі, це з 9 до 19 можна писати або дзвонити, ми завжди онлайн. Ось. По запитах, от вчора буквально була ситуація, коли звернулася клієнтка в телефонній розмові, вона мала потребу пошуку постійної няні, і ми проговорили певний період, виявилося, що вона зі Львова. Ось. Ну, одразу, звичайно, ми скерували на колег, так, але ну, приємно, коли так
клієнт дзвонить, він знає, що він хоче, відповідно, вже вона знає, що, але... Я знаю навіть причину цієї ситуації, насправді, тому що не кожен локальний сервіс вибудовує свій власний сайт. Угу. І просто це вже ситуація повторювана, бо не так давно до нас дзвонили з Києва і казали, як викликати няню, дайте мені, будь ласка, няню. Інколи в Київ дзвонять, питають, як нам зв'язатися з Луцьком. Київ – це логічно, бо вони, в принципі, цим керують, угу. А до нас отак попадає, тому що в нас є, ми вирішили, прийняли таке рішення, що хочемо свій локальний сайт для того, щоб могли ознайомитися з нянями, з послугами, оскільки ціни теж різняться в кожному регіоні, залежно приблизно від середніх заробітних плат, тобто в Луцьку практично найдешевші послуги няні. Ой, круто. Я дякую вам за те, що роз'яснили. Так, і сподіваюся, що наші батьки візьмуть до уваги цю інформацію і будуть знати, куди звертатись. І взагалі будуть знати, як має виглядати хороша професійна няня, от які основні критерії мають точно підходити. Розвитку вам, ви круто розвиваєтеся. Я бажаю вам терпіння, натхнення працювати і справді знаходити своїх людей, які будуть вашу команду лише доповнювати. Дякую.